якщо людина чогось хоче, то увесь світ сприятиме їй в цьому. Маючи велике бажання і доклавши великих зусиль, лучник з Чернівців Іван Кожокар став чемпіоном світу серед юніорів. Не завадили хлопцеві здобути золоту медаль ані переживання, ані тимчасові проблеми, які виникали з приміщенням для тренувань. Про те, яким був шлях буковинського героя від самого початку, дивимось. На чемпіонаті світу зі стрільби з лука, в якому загалом Україна завоювала 4 медалі, одну виборов для Буковини чернівецький спортсмен Іван Кожокар. За словами хлопця, у спорт прийшов рано і несподівано для самого себе. На уроці з фізкультури у гімназії номер 7 почув про набір на заняття і, недовго думаючи, пішов записуватися. І тільки після того, як вже почав завоювати перші медалі, зрозумів, це не просто захоплення, а набагато більше. Прийшов з перших занять, мені одразу сподобалось, дуже приємний колектив був. І так. Тренування за тренуванням. Скільки років тобі було тоді чемпіон класу? На той момент мені було 12, майже 13 років. Це був 8 клас, по-моєму, якщо не помиляюся. Щодо самого чемпіонату, то підготовка проходила по-різному. Загалом юнакові доводилося тренуватися 2 рази на день по 3 години. Потім були підготовчі збори національної команди України. На відміну від свого тренера, про власну перемогу говорить скромно. Звісно, було приємно отримати таку якби подяку. За досягнення була вручена грамота за заслуги перед спортом, були вручені годинник з емблемою герба Чернівців. Дуже приємний подарунок. Доволі довго я йшов до цього моменту. Багато стартів європейського рівня, міжнародного рівня. Були деякі вдалі, деякі невдалі, але все це як була підготовка до цього чемпіонату світу. Окрім того, що 18-річний Іван Кожокар на сьогоднішній день може похвалитися великою кількістю медалей і призів, він ще й може порадувати своїх шанувальників тим, що став членом національної збірної України зі стрільби з лука. Хлопець завдячує своєму успіху не лише теперішньому тренеру Олегові Осипенку, а й першому Дмитру Чоботаренкові, так як саме останній допомагав чемпіонові і перший постріл зробити, і впоратися з першим хвилюванням. Сам Чоботаренко каже, що не мав жодних сумнівів стосовно того, що його вихованець влучить в ціль. Цю ситуацію можна сказати, ми відпрацьовували на тренуваннях тут з усіма дітьми, завжди уявляємо їм, що ви на чемпіонаті світу, фінал, перестрілка, треба попасти 10, тому якби я був впевнений в тому, що Іван влучить 10, тому що він знає, як це робити. Разом з усіма дітьми цей момент відпрацювали вже. При підготовці моральної підтримки чемпіону вистачало завжди, а от із тренувальною базою іноді виникали проблеми. Як зазначив сам тренер хлопця Олег Осипенко, зал, в якому доводилося проводити тренування, не зовсім відповідало умовам, в яких мала би займатися молодь. Скажу так, що тут було просто підвал, одна лампочка Ілліча, по колено води. И все, что мы это делали, делали сами за свой счет, с помощью рук тренера и, скажем, денег родителей. Очень много было вложено средств. Сейчас, конечно, немножечко мы подустали в этом отношении. Иногда даже хотим, чтобы нам в этом помогли улучшить базу. Да и вообще хотелось бы уйти с подвала. Честно говоря, это недостойное место для занятия именно с дітьми здесь. Я вважаю, діти повинні бути в хороших залах, на просторних світлих площадочках. Поки виконком вивчає питання щодо розміщення лукодрому біля фізкультурного оздоровчого комплексу «Олімпія» по вулиці Воробкевича, де можна було б тренуватися хоча б весною та літом. Іванна Бородач, Чернівецький промінь.